Олександр Гаврош презентував закарпатцям нову книгу з драматургії «Сім п'єс про любов до батьківщини». Для Олександра Гавроша вихід у світ нової книги – подвійно знакова подія, оскільки видання п'єс, за словами автора, рідкісне явище в українській літературі. Одна з причин, як пояснює Олександр Гаврош, не кожен драматург наважиться відкрити себе перед читачем віч на віч. Адже п'єса пишеться для вистави у театрі, де масштабну роботу для втілення твору в життя проводить режисер. П'єси пишуться для того, щоб їх ставили на сцені. А от насмілитися видати п'єсу, тому що коли п'єса надрукована, автор голий, він роздягнений. Ти можеш подивитися і сказати, так це режисер все вигадав, що ти тут написав. Тобто видно, що це не цікаво, а тут режисер зробив виставу. Буває таке, що п'єса слабенька, а режисер ставить. Тому це треба мати певну сміливість. Я її маю. Я вважаю, що це матеріал не тільки для того, щоб дивитися в театрі, але й можна цікаво читати його. До нової збірки Олександра Гавроша увійшло 7 п'єс, головних героїв яких об'єднує любов до батьківщини. Видання здійснене за підтримки обласного управління культури Закарпатської ОДА. Пан Олександр багато уваги приділяє і піднімає в п'єсах історичні постаті Закарпаття, що, на мій погляд, є дуже важливим у плані виховання підростаючого покоління, тому що на героїці минулих років, на тих людях, які її творили, ми маємо можливість виховувати сучасних громадян України, достойних громадян України. Пише Олександр Гаврош і для дітей. Зокрема, в обласному театрі «Ляльок Бавка» наймолодші глядачі краю побачили три вистави – «Цирк Івана Сили», «Тричі славний розбійник Пинтя» та «Сторінки щоденника поета». Відтак, з успіхом в обласному музично-драматичному театрі поставили і дві п'єси Олександра Гавроша – «Майне лібе віра», київський режисер Сергій Архипчук та «В Парижі гарне літо» у постановці Анатолія Філіпова. Театральне життя стало близьким для Олександра Гавроша ще й тому, що уже близько півтора року він працює в обласному театрі за літературною частиною, розповідає директор Василь Марюхнич. Я вважаю видання тої збірки своєчасним і актуальним. Хотів би ще сказати, що видання цієї збірки планувалося в рамках відзначення 70-річчя від дня створення театру. 70-річчя ми відзначали цього року, 27 березня, на Міжнародний день театру. Резонансна така подія, коли ми вшановували. Але, безперечно, одним днем не завершуються ті заходи, котрі плануються театром для того, аби розповісти про свій набуток. Враженнями від співпраці з Олександром Гаврошем поділилася і видавець Олександра Гаркуша. До речі, це вже третя книга автора, над дизайном якої працювала пані Олександра. Чому в нас така вийшла книга? Вона доволі досить така проста в оформленні і символічна. Всі символіку, в принципі, ми всю, яка є в цій книзі, використали на обкладинці. Головна ідея цієї книги – це, звичайно, кохання. Але кохання чому про любов до батьківщини? Тому що всі персонажі, в принципі, цієї книги, вони є відомими історичними постатями, і тому книга так і називається «Про любов до батьківщини». Головна ідея – це сердечко таке, яке графічно ми його подали як апостроф. А також використали таку ідею, як ретро-афіші, тому що дуже часто раніше афіші використовували трафарети, тому з оформленням ми трошки так погралися, це така своєрідна гра, і використали от такий от ефект трафарету. Ми, звичайно, кольори взяли символічні, це такий теплий жовтий, яскравий і синій колір. На презентацію збірки п'єс Олександра Гавроша завітали театральні діячі краю, письменники, журналісти, творча інтелігенція. Наразі Олександр Гаврош уже працює над виданням нової книги. Це буде збірка п'єс
для дітей. А також цьогоріч п'єса автора «В Парижі гарне літо» висунута на престижну обласну премію у галузі театрального мистецтва імені братів Шерегіїв, з чим ми і вітаємо автора.